Так, ну, перше, давайте почнемо все ж таки з позитивної новини, про яку мало хто і очікує почути. Я хочу сказати щодо бюджету, бо ми не сподівалися. Єдина позитивна новина та, що його майже вчасно подали. І на тому все. От. А якщо говорити об'єктивно, це цей бюджет дійсно вразив своєю непрофесійністю з точки зору того, що він є надутий, він є необґрунтовані джерела надходжень, а саме він є антисоціальний.